У міськраді з нагоди професійного свята нагородили кращих працівників та представників колективів підприємств торгівлі та ресторанного господарства. За словами виконуючого обов'язки мера Харкова Ігоря Терехова, в рамках своїх повноважень міська влада робить все можливе, аби підтримати представників бізнесу. Адже вони під час декількох карантинів зазнали суттєвих збитків. Так, у Харкові від наслідків локдауну постраждало 26 тисяч підприємців. Усі вони, каже Терехов, отримали від міста фінансову допомогу. Во время самих таких волн локдауна, коли мені говорили о том, що ми вже переходимо там границі, нужно все закривати, я оставляв завжди небольшой люфт, никогда не закрывал летние площадки, потому что хоть как-то, но люди должны были работать. Сейчас мы выделили по 2000 гривен каждому предпринимателю, который пострадал от локдауна. Кондитерська фабрика, якою керує Володимир Скобій, на ринку вже 20 років. Чоловік каже, бізнес починався з малого, а тепер розвинувся до всеукраїнських масштабів. Але все одно підтримка міста завжди є запорукою успіху. Наші головні критерії – це качество. Качество і ще раз качество. Воно завжди є в голові угла. Наша продукція пользується спросом не тільки в Горі, в Харкові, але й по Україні. Виконуємо великі закази на заказную продукцию, на твердую группу. Вот. И работаем с сетями. И коллектив у нас почетный, практически нет текучки. На уровне города у нас отличные отношения с муниципалитетом, они нам всегда идут навстречу. Харьков – это домашний регион, это наша база, наша основа. И вот, имея сильный тыл, ми движемося далі. Кращим працівникам і представникам колективів підприємств торгівлі та ресторанного господарства міста Ігор Терехов вручив почесні грамоти виконкому міськради та подяки міського голови. Христина Асика, агентство телевидения новості.